Історична перемога. Україна переграла Іспанію у четвертому турі Ліги націй. Майже весь матч синьо-жовті стримували атаки суперника та чекали нагоди для контратаки. Вона настала на 75-й хвилині. Голкіпер Георгій Бущан виніс м'яч на Караваєва, а той скинув головою на Ярмоленка. Вінгер швидко зорієнтувався і віддав пас на хід Циганкову, який і пробив у ворота Дехеа. Отже, українці набирають 6 очок і зрівнюються балами з німцями. Два останні тури Ліги націй підопічні Андрія Шевченка проведуть у середині листопада. На нас чекають матчі з Німеччиною та Швейцарією. Об'єм роботи, который был выполнен, мы практически в середине поля, мы просили игроков играть в один в один, потому что мы должны были создавать определенный прессинг в середине особо. Если бы мы этого не делали, нам бы было очень тяжело. Испания и Германия будут бороться за выход из этой группы, а у нас задача бороться остаться в этой группе.